Інструктор Сергій Будніков нагадує групі військовослужбовців, що насамперед заборонено робити під час поводження зі зброєю. Направляти зброю на людей у бік або в тил стрільбища, незалежно від того, заряджена вона чи ні. Відкривати та вести вогонь з несправної зброї, несправними боєприпасами або боєприпасами, які не передбачені таблицями стрільби для цієї системи. Під час навчального року військові неодноразово вправлятимуться із стрілецькою зброєю. Тому їм варто нагадати про заходи безпеки, каже Сергій Будніков. До бою готов. Зброю до огляду. Оглянути. Основна мета цього заняття – це дотримання особовим складом вимог безпеки під час проведення занять вогневої підготовки та під час поводження зі стрілецькою зброєю. Як я тільки що доводив заходи безпеки відповідно курсу стрільб 18 року до навчаємих, визначені правила безпеки, недотримання яких веде до травмування та загибелі особового складу. Своєрідний інструктаж для службовців Рівненського гарнізону провели у півтора десятку навчальних точок. На них, зокрема, розповідали про вибухонебезпечні предмети, першу медичну допомогу, пожежну безпеку та правила дорожнього руху. Все це роблять, аби зменшити кількість небойових втрат у Збройних силах, розповів речник оперативного командування «Захід» Анатолій Прошин. Головне завдання під час постановки завдань командуючий наголосив, що пріоритетним є це збереження життя і здоров'я військовослужбовців. Це пріоритет наш. От тому сплановані такі практичні заняття, щоб довести людям саме ці вимоги цих заходів безпеки. Подібні практичні заняття із безпеки для військовослужбовців провели в усіх гарнізонах оперативного командування «Захід». Руслан Савуляк, Микола Штемпель. Новини на Суспільному.